depending on how far you can go. And you're definitely not controlling. First, your weapon is, I've done this demonstration 100 times. Over time, you're gonna end up going like this. I spent a lot of years in the American military, and not that they're perfect or do everything right, but я багато років служив в американській армії. Не можу сказати, що я бездоганий, все роблю правильно, але зазвичай професійні військові мають інструкції, певні правила, певні речі, які ти робиш і які не робиш. І коли я побачив військові злочини, ті трагедії, які Росія і російські солдати вчиняють по відношенню до українців, я мав приїхати. І я приїхав за день, майже через 2 дні після того, як я побачив репортаж. У вівторок я подивився репортаж, у середу зранку я був у Польщі, в середу ввечері я був на військовій базі в Україні, в Києві. Перше, коли приїхав, ні, я не знав жодного українця, не знав української мови, нікого тут не знав, коли їхав сюди. Дорогою через одного друга, який мав тут контакти, мені вдалося зв'язатися із одним військовим підрозділом, але коли їхав, у мене не було щонайменшої ідеї. А з моменту, як я вже тут, я працював 60 чи 70 різними підрозділами, і ми натренували більше 4000 людей, майже 5000 людей тактичній медицині. Я купив квиток в один кінець. Я не знав, коли я повернуся додому. Я думав, що залишуся тут на кілька тижнів, може на місяць чи два. Але коли я приїхав сюди, я закохався в країну і полюбив людей. Де б я не був, всі були гостинними, вічливими, вдячними, зберігають людяність у цих жахливих, жорстоких умовах існування і ситуаціях, через які їм доводиться проходити. Але вони до того не втрачають позитиву. Тепер, коли я знаю людей, маю друзів, ми надсилаємо один одному фото та відео, ми завжди на зв'язку, говоримо про наших дітей. І тепер це вже більше не знеособлена допомога. Я маю допомагати цим людям. Бо є цей великий поганий російський ведмідь і маленька красива Україна. Не тому, що я почуваюся зобов'язаним, а тому, що відчуваю, що мені треба залишатися і допомагати більше. Не лише на мою особисту точку зору, а це взагалі загальновідомий факт. Під час будь-яких війн цивільні громадяни завжди страждають найбільше. Тому що вони найменш спроможні витримати це чи щось зробити із цим. І в будь-якій країні, втягнуті в будь-яку війну, завжди є сегмент солдат, які вчиняють воєнні злочини. Втім, я бачу, що в цій війні є дещо не таке, як в інших. Це те, що військові Росії вчиняють злочини щодо українських громадян регулярно і повторювально. І те, як світ реагує та діє, на мою думку, недостатньо швидко. Чи, скажімо, своєчасно, ми тягнули кота за хвіст трохи задовго і дали Росії перевагу, якої вона не повинна була б мати. Коли війна почалася, українська армія недостатньо досвідчена, а росіяни кажуть, що вони друга краща армія світу. Що робить нас такими сильними, на вашу думку? На мою думку, кілька речей. Перше за все, це мудрість. Путін казав, що з Україною буде покінчено за 2-3 дні, чи що він там казав. Але Макрон? Ні, я йому симпатизую, але мені подобається посил. Він сказав, Україна, досить принижувати Росію. Так, маленька Україна, що зруйнувала міф про російську мілітарну міць, її високі компетенції та спроможності. Ви, хлопці, показали всьому світу, що маленький хлопчик може побити хулігана. Навички солдат? Не знаю, мені здається, що тут більше пристрасть, драйв, вони б'ються за свою рідну країну. Я нікого особисто не знаю, але знаю, що люди, яких я тренував, знали людей, що були в Бучі, Маріуполі, Ірпені або в якихось інших містах, де росіяни здійснювали свої злочини, де б не воювали солдати. Усюди, де ви воюєте за свою країну, своїх друзів, родину. І я відчуваю багато пристрасті та драйву, тож я безперервно відчуваю також цей пульс. Чи можете ви сказати, що наша армія більш професійна, ніж 3-5 місяців тому? Я би сказав, що так, вони випробувані вогнем. Досвід нічого не замінить. Ніхто не хоче тренінгів на робочому місці у ситуації війни, але безумовно є запрошені інструктори, є місцеві інструктори українці. Я знаю велику групу британських інструкторів, які приїжджають сюди проводити тренінги, а потім повертаються. Тож, безумовно, у момент початку війни і зараз. Але війна не почалася 5 місяців тому. Це та хибність думки, з якою я стикаюся у всіх підрозділах, які тренував. Мовляв, ой, у нас було лише кілька місяців.
місяців на підготовку. Та ні, друже, війна триває з 2014 року. Можливо, ти не звернув на це увагу, бо це не стосувалося тебе або не впливало на тебе, але війна триває вже дуже довго. Але те, на якому рівні вони зараз і на якому були до того, абсолютно. Я навіть бачу різницю в тих підрозділах, які я треную, якщо я з ними, наприклад, 3 дні, то коли я починаю займатися, всередині курсу та наприкінці ти бачиш трохи-потрохи кроки, нехай навіть дитячі кроки, але кроки розвитку. Багато-багато років для українців служба в армії сприймалася як покарання. В Америці чи в тому ж Ізраїлі, наприклад, це честь служити в армії, служити народу. Чому склалася така різниця? In your country and in our country. У Штатах очевидно. Я іммігрант, отримав американське громадянство 12 років, але у Штатах так, армія викликає почуття гордості, товариства, приналежності до спільноти, це добровільний вибір. Я думаю, що армія в Україні та інших колишніх совєтських республіках стигматизована через минуле. Така собі совєтська стигма, це про ментальність чи мислення, яке формувалося довго, що військові – це погані хлопці чи щось таке. Ви, друзі, звільнилися від совєтів 31-32 роки тому, тому це все ще для вас нове, нова концепція, нова ідея, нова ментальність. Я думаю, що зі зміною поколінь, може, одне чи два покоління, та й війна змінять країну. Добре це чи погано? Всі війни змінюють нації, які втягнуті у війну. Я думаю, українське мислення і українська ментальність щодо того, аби бути готовим дати військову відсіч, я думаю, я сподіваюся, все зміниться на краще, на позитивне. Тож, чи забезпечення відрізняється? Так, звісно. Чи рівень та якість підготовки солдат відрізняється? Так, звісно. Америка більша, у неї більше грошей, більше ресурсів. Але те, що однаково в Україні та Америці – відчуття національної гордості, мотивація. Я переживаю за своїх побратимів з морської піхоти та армійських друзів, так само, як і ваша тероборона переживає за своїх людей. А чи вони рівні за здібностями та навичками? Ні, тому що забезпечення, підготовка і час на підготовку дуже-дуже відрізняються. Чи зможе українська армія досягти цього рівня? Так, бо в них є знання, можливості, здібності. Їм просто потрібна підтримка, забезпечення і час. Друзі з Америки, що вони сказали про ваше рішення їхати в Україну? My kids are older. Мої діти вже дорослі, моїй доньці 25, сину 26. Я розказав їм кілька історій про кілька місць, де я був, надіслав кілька фотографій, вони все зрозуміли. Типу, тато, роби те, що ти маєш робити, залишайся так довго, скільки потрібно. Моя мама, мої сестри і брати, і решта родини думають, що я божевільний. Я маю бути на пенсії, вдома в Каліфорнії, пити коньяк чи віскі, а натомість я тут, у зоні війни, допомагаю країні, яка не моя. Вони наче підтримують, але не розуміють. Коли і як ви це бачите, Україна переможе. Росія не може відступити. Я не думаю, що вони відступлять, бо Росія вже осоромилася, як сказав Макрон. Вона принижена. Якщо вони продовжать в тому ж дусі і не підуть на перемовини, які їм невигідні, для них це буде дуже негативно на світовій сцені, ще гірше, ніж зараз є. Я також бачу, з того, чому я є свідком, український народ не здається, не втече і не скаже «Ок, нічого страшного». Тому я не бачу закінчення війни в цьому році. Коли? Я не бачу, щоб українці відступали, чи готові були б йти на поступки. Ви втратили частини вашої країни, які ви, люди, любили, які завжди були частиною вашої нації. Я насправді сподіваюся, що влада, хто б то не був, Зеленський, ООН чи хто завгодно, не стануть торгуватися щодо правди. Це справедливо. І мені байдуже, чи хто там втратить своє обличчя, якщо це справедливо і чесно, адже це ваша країна, ви не агресор, і те, що з вами сталося, цього ніколи не мало б статися. Тож, коли війна закінчиться, якби у мене була кришталева куля, я не знаю, але сподіваюся, за рік ми будемо сидіти в ресторані, теревеніти, попиваючи вино, святкуючи перемогу. Можливо, у цей часовий проміжок. Чи будете ви святкувати перемогу України? О, безумовно. Дехто з тим, з ким я познайомився, ми дружимо, ми на зв'язку, ми переписуємося, ділимося картинками, фотографіями наших дітей, ми постійно говоримо один з одним. Це не спілкування у справах, і це тепер вже не якісь безособові стосунки. Тож я точно святкуватиму День перемоги.